Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Найближчі 25 хвилин будемо спілкуватися з військовослужбовцем Збройних сил України, головою Всеукраїнського об'єднання «Мрія» Юрій Гудименко в гостях у студії. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий. Пропоную розпочати з мрій, точніше з їх реалізації. Знаю, що незадовго до нашої зустрічі тут, у Дніпрі, ви відкрили осередок Всеукраїнського об'єднання, яке очолюєте, то чиї мрії маєте на меті здійснювати. Зараз перша задача, з якою ми стикнулися, це допомога сім'ям військовополонених, сім'ям, родинам зниклих безвісти, взагалі сім'ям військовослужбовців, які отримали поранення, тому що таких людей все більше і більше, на жаль, і держава, м'яко кажучи, не завжди може задовольнити їхні потреби. І філософія тієї організації, яку я очолюю, вона полягає в тому, що ми маємо не тільки надавати допомогу, тому що так, це важливо, але ми на цьому не зупиняємось. Наша філософія полягає в тому, що ми маємо, коли розбираємось в цій проблемі, ми одночасно розуміємо, що можна зробити для того, щоб на державному рівні її виправити. І ми намагаємося підказувати державі всім, чим можемо, допомагаючи виправляти цю ситуацію системно. Тому що логіка дуже проста. Якщо в тебе є проблема, ти або береш на себе її вирішення раз і назавжди, тобто ми ж не хочемо, щоб колись був такий момент, що тут ми допомагаємо родинам, наприклад, загиблого, да? допомагаємо, потім в якийсь момент, да, просто в якийсь момент забули. Ні, ми хочемо, щоб держава брала на себе функції ті, які вона зобов'язувалась, до речі, брати, і підхоплювала в нас ці процеси, і виправлялася, щоб ці процеси були найбільш ефективними. Тому що, так сталося, що державному апарату, на жаль, більше властиво слово бюрократія, ніж слово ефективність. На своїй сторінці у Фейсбук ви часто згадуєте ветеранів, військовослужбовців, так, які отримують цей статус після нашої перемоги. Зокрема, ви пишете, я навіть процитую з вашого дозволу, ті, хто пішов воювати 1,5 роки тому, мають всі шанси не вписатися і стати зайвими. Чому так вважаєте, чому так може статися? Це болюче питання. Відповідь така. Зараз, знову ж таки, ми говоримо про відношення не людей, не окремих людей, не мене, не вас, не оператора. Ми говоримо про відношення держави. Держава відноситься до ветеранів. Ветерани у неї попадають в таку капілочку, на якій написано пільговики. Ні, пільговики, льготники. А що це означає? Це не наш винахід, це не винахід там, цього уряду чи попереднього уряду, це з радянських часів. Ветерану треба дати якісь пільги, там компенсації за щось, да? Але треба цих пільг трошки дати і зробити так, щоб він, з очей зник, будь ласка, зникніть просто з очей, не фігуруйте, нічого не робіть, просто там сидіть, а будете собі погано вести. Тобто зараз шана і увага максимальна, а потім так. Просто пільги. Це підхід держави. Підхід держави, він механістичний. Тобто, окей, люди нас захищали, тому ми беремо на себе, там, я не знаю, там, сплату там, 25% по комуналці, да, там, субсидію даємо. А те, що людина не соціалізується, те, що вона має якісь проблеми, те, що вона насправді ідеальний громадянин, який вирішив, що свобода і життя держави їй важливіше за своє власне життя. Держава цю історію абсолютно ігнорує. І це... я зараз буду трошки цинічно говорити, в чому проблема з моєї точки зору. Тому що ветерани – це для держави ресурс номер один, найцінніший. Це люди, які готові були за цю державу померти. І, відповідно, ці люди з меншою вірогідністю приїдуть до іншої країни. Діти цих людей з більшою вірогідністю будуть патріотами нашої країни. І тому наша, і мій конкретний, і нашого фонду погляд на це, що держава має давати ветеранам не отакі от пільги, да, подачки, а навпаки, має максимально зробити все для того, щоб ветеран міг соціалізуватись, розвиватись, будувати власний бізнес, розбудовувати свою кар'єру, да, навчати сам, навчати своїх дітей. В цьому полягає логіка, тому що якщо брати в середньому, то ветеран – це точно 100% патріот. Іначе б він втік.
він залишився, він взяв в руки зброю. І це ресурс, який держава зараз хоче просто втратити. Тож, викинути. Що необхідно робити прямо зараз, щоб ці мільйони людей, які зараз є військовослужбовцями, вони не були зайвими в суспільстві, щоб вони не втратили ту мотивацію, про яку ви говорите, і продовжували відбудовувати нашу країну вже у мирному житті? Нам потрібно повністю, і це дуже важко, і це дуже... є внутрішній спротив системи, нам потрібно повністю перебудувати відношення до ветеранів взагалі. А є механізми, якими можна це зробити на рівні влади. Нам потрібно, щоб профільне Міністерство ветеранів, Міністерство соцполітики, Міністерство фінансів, Верховна Рада всі рухались в одному ключі і роздивлялися перше питання монетизації, тобто не пільги, а гроші, які можна отримати, які можна інвестувати в щось, в себе, в родину, відбудувати щось, байдуже що. Друге – це освіта і професійна, і освіта для дітей, і освіта, яка дозволить тобі стати кращим працівником, як ветерану. І третє – це соціалізація. Тому що зараз, не веду такий чорний приклад, да, щоб нікому там настрій не зіпсувати. От ми зараз отримали як держава грант від Європейського Союзу, якщо не помиляюсь, на побудову психіатричних лікарень, тому що це велика проблема з військовими, і про в'єтнамський синдром чули всі, а у нас буде свій український синдром. І до цього треба відноситись спокійно. І працювати в цьому напрямку. Держава підтримує цю ініціативу? Держава підтримує, але держава отримала гроші грантові на те, щоб побудувати психіатричні заклади. І вона планує будувати стандартні радянські, я не підберу іншого слова, вибачте, психушки. Що було? 9 поверхів, оці стіни крашені в такий біло-зелений, да, там тобто мало білочка. Отримати грант, треба систему змінювати докорінно. А так, а європейці так давно не роблять, це не ефективно. Коли у людини психологічний розлад, найгірше, що ти можеш зробити, це покласти його в одну палату з 6 людьми, у яких психологічний розлад. Європейці, американці будують маленькі закордонні такі заклади, в яких дуже мало людей лікується, дуже чуйний персонал, там ліс навколо. Да? Тобто так от робиться, щоб... Почувала себе комфортно. Так, тому що, слухайте, я сам по собі, я після поранення пам'ятаю, що в палаті 6 людей, я один з них. Більшість поранена плюс-мінус на дементівці в одному і тому ж напрямку. В тебе є свої проблеми, тому що ти поранений, тобі, пардон, хріново. Ти розумієш, що тут загинули люди, ти все це бачив. Ти при цьому вислуховуєш проблеми інших. Абсолютно вірно. Тебе це нагнітає ще більше. Ти тільки почав виходити наверх, приводять нового бійця, переводить, він розповідає своє горе, і воно падає на тебе, і знову тебе прибиває. Це так не працює. Юрій, хотіла запитати ще про одну вашу ініціативу. Мовиться про військовослужбовців, які зараз в полоні або вважаються безвісти зниклими. У Фейсбуці ви виставили пост, прапор. Маєте на меті, щоб він з'явився на державних установах? Є таке. Це насправді, це моя ініціатива, але це абсолютно точно не моя придумка, тому що в Америці цей закон працює з 2019 року. Над Білим домом є державний американський прапор, під ним маленький чорний, на якому написано, що ніхто не забутий, і силует військовополоненого за колючим дротом. Для чого це робиться? Це не просто символ. Тому що символів в нас зараз або, на жаль, або на щастя, вистачає. Це для того робиться, що будь-яка людина, неважливо хто це, президент США... Пам'ятала завжди. Так, тому що це призводить до змін. Тому що ти заходиш до себе, на роботу, да? Президент США живе в Білому домі, тому беремо, що це віце-президент США. Да? Він заходить на роботу і бачить цей прапор. І в нього може виникнути думка, що а може там щось не вистачає цим людям, дійсно, там може законопроект подати, може те, може ініціатива, може п'яте, може десяте. Тому що коли ти постійно пам'ятаєш про щось, ти хочеш щось вдіяти, для тебе це тригер. І я хочу, щоб це стало не стільки символом, скільки саме тригером. Для того, щоб ми не просто пам'ятали про те, що у нас пацани в полоні, а для того, щоб ми щось робили більш активно, для того, щоб їх витягнути звідти.
Ну добре, ми бачили на екрані фото, макет вже є, можливо, на ньому з'явиться якийсь напис. І головне, як цю ініціативу збираєтесь просувати на законодавчому рівні? Я сподіваюся, що найближчі тижні буде поданий законопроект, до якого я маю безпосередню участь. Я буду робити все для того, щоб він був якомога скоріше проголосований, тому що я ж звичайний військовослужбовець, у мене немає права законодавчої ініціативи, але я спілкуюся з депутатами, які підтримують цю ініціативу, допомагаю їм. Відповідно, я б дуже хотів, щоб ця ідея була не просто, от я сказав, що треба отак. От щоб треба було отак. Ні, мені це не цікаво. Допрацьовували разом. Так, я хочу, щоб була комісія, щоб люди присилали свої ескізи, щоб було обрано. Да? Щоб, я вірю в демократію, і відповідно в цьому проєкті також треба демократія, а не диктатура. Да? Тобто, щоб люди пропонували 100%, 99%, що вони запропонують щось краще, ніж придумав я. Тому що я коли виклав цю історію в соцмережі, читав коментарі, там багато людей писали про те, що там не вистачає девізу, і що цей девіз вони пропонували, що знайдемо кожного, і це офігенно. Я б сам ніколи не додумався до цього, тому що в ньому є погроза нашим ворогам і одночасно сигнал нашим полоненим. Це ідеально, це чудово. Ми будемо мати надію, що разом зробимо, разом допрацюємо. На фронті, Юрію, ви виконували обов'язки сапера, але ж у житті, наскільки мені відомо, ви гуманітарій. Чому саме ця спеціальність? У всіх свої недоліки. Я так розумію, що вчитися цьому ж треба довго. Де вчилися, як і от що у цій професії є найскладнішим? Вчився на вулицях Києва, в Київській області і безпосередньо в Ірпені біля позиції «Жираф». Тому що у нас зі 120 людей в саперній роті профі були 4 людини на 120. І ми всі вчилися безпосередньо в режимі реального часу. Є завдання, береться група недосвідчених людей, береться досвідчений сапер, який каже «показую, повторюйте за мною». І отак воно саме і працює. А що в цьому найважче? Чесно. Мінувати, розміновувати. Розміновувати набагато важче. Мінувати простіше, тому що ми ж використовували переважно радянські міни. Вони зроблені для того, щоб там навіть людина з двома класами освіти могла цю міну встановити. А от розмінувати це прямо історія. Тут треба напружитись, тут треба мати знання в голові хоча б якісь. Але врешті-решт, цьому можна навчитись. Це... І ви вже можете вчити? Можу. Я багато чого позабував, якщо чесно, тому що скільки я рік поранений. Але чомусь я можу навчити. Єдине, що я не впевнений, що, скажімо так, що в нових саперів буде викликати довіру людина, яка була сапером і втратила руку і стала хромою на одну ногу. Я думаю, що буде це в них викликати деяку підозру. Можливо, навіть трішки демотивовувати. До речі, щодо поранення, як ви його отримали? Це був ворожий обстріл чи міна? Ні, це був ворожий обстріл, це мінометка під час штурму російською цими морськими тими піхотинцями села Дементівка, що 8 кілометрів від кордону з Росією на Білоградській трасі. Там був взагалі важкий бій, тому що Дементівка вона знаходиться в низині. Росіяни контролювали висоти, і Дементівка була в тактичному оточенні фактично. Бій був важкий, але я в Дементівці був скільки? Місяць тому, здається. Вона звільнена, те, що залишилось від села, звільнено. Але це для мене, наприклад, була ще один візуальний доказ того, що Україна ніколи не буде такою, як була. Тому що так, село відбили, село звільнено, але там немає села. Його немає, його не існує. Дуже прикро, і таких населених пунктів дуже багато. Ви лікувалися у Сполучених Штатах Америки, так? Чому не в Україні? І чи всі ті осколки лікарям вдалося дістати? В Україні я лікувався з самого початку, лікувався досить довго. І українські лікарі дуже багато чого зробили, вони прям чудові, я їм дуже вдячний. А вони самі порекомендували їхати до Америки, підказали, в які клініки звернутися. І там прям допомогли ще більше, і американським лікарям я також вдячний. А уламків у мені дофіга. Через це не можна робити МРТ, тому що це буде
ну, якщо мені зробити МРТ, це буде дуже схоже на те, якщо в помідор засунути петарду. Тому що одночасно всі уламки вийдуть і опиняться на МРТ-апараті. Це буде яскрава подія, але я думаю, що лікарі не захочуть цього робити, тому що потім дуже довго відмивати стіни доведеться. Мене дивує, навіть говорячи про такі складні речі, ви завжди жартуєте і посміхаєтеся, як вам вдається не втрачати ось цей життєвий оптимізм. Ну, версії дві. Може, я просто приходжу додому і тихо плачу у куточку? Знову жартуєте і знову на позитиві. Юрію, саме під час лікування та реабілітації ви уклали свою збірку текстів «Історії та війни». Це було бажання якось переключити свою увагу чи переосмислити, що раніше вже писали? Ну, по-перше, це було бажання зробити так, щоб власник видавництва «Фоліо» перестав мені писати. Видавай скоріше. І примушувати мені її писати. Да. По-друге, ну, насправді це якась така точка в житті до і житті після, тому що більшість тих текстів, принаймні, я писав, коли рук було все ж таки на 50% більше. І це була така крапка, тому що життя воно продовжується, воно просто стало іншим. Ну, з нього випав, наприклад, біг на марафонській дистанції, це мінус, але плюс в нього і не було бігу на марафонській дистанції. Крапка. Життя продовжується. До нашої студії, до речі, приходять і ветерани, і люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Вони багато різного розповідають і про підтримку, і не про підтримку з боку держави. От ви, власне, на своєму прикладі можете сказати щось державі? Чи задоволені тим комплексом медичних послуг, які отримали? Є таке слово з трьох літер, яке кожен ветеран знає достеменно, це ВЛК. Це прям, ну, я взагалі не дуже агресивна людина, але ВЛК, здається, змогло це змінити, тому що військово-лікарська комісія у мене тривала більше місяця. Це не процедура, це було дуже схоже на подорож містом кота під ЛСД. Тобто він наче напрямок розуміє, але все навколо видається дуже магічним. І це, ну, коротше, лікарі у нас, хірурги, наприклад, вони переважно дуже круті. Але одночасно я допомагаю і комунікував дуже великій кількості військовослужбовців, яким ті ж самі лікарі, просто інші, в інших містах, просто запороли життя. Реально. Тобто у людини була там травма, яка, ну, там, окей, там, треба було зробити операцію і там лікуватись 3 місяці. Після операції людина, ну, стала інвалідом. Так? Тобто це лікарські помилки, це лікарська недбалість. У нас є величезні проблеми з відношенням до людей. Там мій знайомий, там, Дмитро Олійник, буквально нещодавно виклав пост про те, що йому прям голова МСЕК, а він поранений дуже важко, він захищав Харків. В нього фактично, ну, коротше, ногу йому рознесло. Йому голова МСЕК просто заявила про те, що, ну, слухайте, там ви, вам там потрібна третя група. Така, чого ви взагалі ногу не втратили? От втратили б ногу, була третя група, а так вам її тільки рознесла, буде друга. Це захиснику нашому. І це навіть чорним гумором не називаєш. Це не професіоналізм, да? Це просто про відношення. Окей, у мене був випадок, коли мені хреново, тому що під час якоїсь операції занесли інфекцію, і от просто нога сповнена гноєм зсередини. І мені хреново, температура дуже швидко зростає, доходить до 40. Я кличу в кімнату, заходить прибиральниця, я не можу ні до кого кричатись, заходить прибиральниця, починає мити пол. Я їй кажу, подкличте, будь ласка, медсестру, мені треба якийсь укол або таблетка, треба збити температуру, тому що вона росте, як прям в космосі. Вона просто, не відриваючись від миття полу, мені каже, та медсестра не прийде. Я кажу, що не прийде? А вона каже, так пол помити. Це про абсурдні ситуації. Це абсурдна ситуація, але
Отут я, до речі, жартувати не згоден. Тут треба реформу робити тотально. Небагато залишається ефірного часу. До війни вас знали як активного громадського та політичного діяча, тому не можу не запитати, чи плануєте балотуватися на наступні парламентські вибори? Якщо на ці вибори не будуть допущені військовослужбовці. Що значить не будуть допущені? А вже є такі ідеї про те, що потрібно робити вибори, але так, як забезпечити там діяльність виборчих комісій на передовій ніхто не може, то, здається, вибори можна провести без військових. Я буду категорично проти цього, я не буду приймати в такому участь абсолютно точно. До речі, яка ймовірність того, що вибори можуть відбутися під час війни, і чи це потрібно зараз українцям, на ваш погляд? Ну, вірогідність, як завжди, у нас. Ну, це ж Україна. 50 на 50. Так. Тобто воно буде або не буде. А чи потрібно воно нам зараз, дає відповідь український народ. Більше 60% українців вважають, що нафіг не потрібні вибори зараз, треба перемагати. Це все. Дякую вам, що відповіли на всі наші питання. Дякую вам за вашу громадську позицію. Головне, ось за цей погляд у перспективу. Це дійсно зараз дуже важливо. Але це ще не все. Я хочу вам запропонувати бліц. Давайте. Хочеться більше дізнатися про вас, про особисте. Спробуємо. Давайте. Яким було ваше перше місце роботи? Макдональдс у Запоріжжі. Чи правда, що ви працювали у Запорізькому морзі? Один день, і це було журналістське завдання. При цьому ви закінчили історичний факультет. Чому обрали саме цю спеціальність? Тому що перед цим мене вигнали з негуманітарної спеціальності. А з якої? Економічний, енергетичний менеджмент в Запорізькій державній інженерній академії. То ви туди вступали за власним бажанням? У мене вся родина енергетики. Ми на сімейній нараді чомусь всі вирішили, що я маю продовжити цю традицію. Але так як я клінічний гуманітарій, то втримався там десь, здається, місяці 4. А з ким із історичних постатей себе асоціюєте і чому? Коли ВЛК проходив, дуже асоціював себе з бравим солдатом Швейком, хоча його не можна назвати історичною постаттю. Трішки не по темі. Чай чи каву більше любите? Каву. 100%. Жити не можу. Футбол чи баскетбол? Футбол. Зараз ні то, не інше, але в цілому футбол. Про дружину ще хотіла запитати. Як їй освідчилися і як ця романтична історія пов'язана з СІЗО? Тому що після СІЗО, коли я вийшов за нібито підрив пам'ятника Сталіну, дружина була першою, хто мені допомогла з роботою. Власне, ми почали працювати разом, і потім працювали разом. А потім я її якось випадково так на її день народження, на її ювілей поцілував, і от досі живемо разом. От ви не любите слова у зменшено-пестливій формі, типу помідорки. Чому? Вибачте, якщо роздратувала. Це мій біль. Я не знаю, чому в мене такий тригер, але я як людина, яка працює зі словами, я дуже люблю слова у їхній безпосередній формі. І коли їх починають гвалтувати і перетворювати помідор на помідорку або морозиво на мороженка, це мене вибішує прямо до сказу. Мене он так не вибішує, як слово помідорка, якщо чесно. При цьому свою кішку ви назвали Сардинка, чи, можливо, не ви їй давали ім'я? Це моя перша дружина. Вона заводила кішку, поки я в СІЗО сидів, їй було одиноко. Ми зараз вирішили не перейменовувати. Я свою кішку, якщо чесно, по імені вже дуже давно не називаю, тому що вона кішка. І на кішку вона, до речі, відкликається так само, як і на все інше. Якщо в тебе є корм, ми будемо відкликатись. Якщо в тебе корму в руках немає, так пишіть спортлото. Юрію, одне з моїх найулюбленіших питань: що зробити найперше, коли настане наша перемога? Мені потрібно зібрати весь свій підрозділ, тих, хто виживе, в одному таємному місці, яке ми все знаємо, і не питися з ними просто в драбадан, якщо чесно. Такий план, ми про нього говорили з першого місяця повномасштабки. У нас все узгоджено на рівні командування.
Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо, що знайшли час і, головне, за те почуття гумору, яке ви не втрачаєте за будь-яких обставин. Дякую. Юрій Годименко, військовослужбовець Збройних сил України, голова Всеукраїнського об'єднання «Мрія», був сьогодні в гостях у студії ЦЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії. Ви зможете переглянути у нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».